На жаль, від померлих родичів нам залишається не тільки власність, яка колись їм належала, але й невиконані боргові зобов'язання. Багатьох такий несподіваний факт лякає. Звичайно, що більшість людей не знає тих обставин, які спадкодавець мав. Чи були якісь боргові зобов'язання, чи ні. В такому випадку є момент прийняття спадщини. Особа при прийнятті спадщини може її прийняти, а може відмовитися від прийняття спадщини. Якщо спадкоємець проживає спадкодавцем на момент смерті, то він вважається таким, що спадщину прийняв. Важливо усвідомлювати, що для оцінки ситуації та прийняття правильного рішення у вас є 6 місяців з дати зазначеної в свідоцтві про смерть. Тобто протягом 6 місяців від спадщини ви можете відмовитись. Якщо особа не проживає із спадкодавцем, то вона за 6 місяців повинна подати заяву на прийняття спадщини. Якщо таку заяву не подає, тоді вважається, що спадщину не прийняла. Таким чином, борги, навіть якщо такі борги наявні і реальні, вони мають бути підтверджені певними засобами доказування. Це може бути рішення суду про стягнення боргу, може бути наявний якийсь розрахунок заборгованості перед іншими третіми особами. То особа може їх прийняти або не прийняти. Але в будь-якому разі треба розуміти, що в разі, якщо ви спадщину прийняли або приймаєте, то всі борги, які були у цієї особи, перейдуть до вас. Юрист роз'яснює, які ж саме борги можуть перейти в спадок. Тобто, якщо на момент смерті особи він був зобов'язаний перед тими чи іншими особами, фінансові зобов'язання були його не погашені, то такі фінансові зобов'язання переходять до особи, яка приймає спадщину. В разі, якщо, наприклад, було рішення суду про стягнення боргу там в розмірі 1 мільйона гривень з нього на користь банку, наприклад, або іншої фізичної особи, то таке зобов'язання перейде до особи, яка прийняла спадщину. Іде мова й про кредити, і позики, і комунальні платежі та податкову заборгованість. В доповнення до всього ще раз нагадаємо, що кредити в нашій країні успадковуються. Проте завжди можна відмовитися від спадку або прийняти його, але при цьому не платити відсотки, штрафи і пеню по кредиту протягом перших 6 місяців після смерті позичальника.